А у центрі Нового Бугу комунальники влаштували стихійне звалище. І це вже третій смітник на території населеного пункту, який з'явився із вини місцевих господарників. Раніше побутові та будівельні відходи звозили на смітник по вулиці Гребінникова, але дане звалище запустило до того, що воно почало загрожувати місту екологічною катастрофою. Віднедавна сміття з цього звалища почали звозити на нове, біля місцевого аеродрому. Новобужани збурились від такого рішення місцевої влади, адже ще недавно місце біля старого аеродрому використовували для патріотичних заходів та автомотозаїздів, у тому числі за участі іноземних гостей. Приїжджали до нас люди з усіх регіонів нашої країни і з-за кордону приїжджали, проводили там змагання. А тепер на сьогоднішній день заплановано на 24-те також такий же самий заїзд патріотичний із флагами, вишиванках і всьому іншому. Тепер я не знаю, куди людей туди завести, запрошувати, якщо там біля нашого аеродрому знаходиться така свалка. Депутати місцевої ради, які виїжджали на місце нового сміттєзвалища, кажуть, що старе на вулиці Гребінникова було несанкціонованим. Тому його прибрали, а відходи відвезли під аеродром. На сьогоднішній день в місті ні одне звалище не санкціоноване. Тому всі дії, які на сьогоднішній день роблять наші жителі, скидають туди своє сміття, вони є незаконними. Тут треба ще, щоб їх пороставляли бачки. Тому що опять тут все одно не стоїть. Людям нема куди сипати. Мер міста Новий Буг Максим Лагодієнко від будь-яких коментарів щодо ситуації відмовляється, скидається на робочу зайнятість. Максим Олександрович, ми з вами домовлялися. Ви зробите коментар? Я просто ще не звільнився. Я зараз в онлайні. Я зараз ще не звільнився, мене чекають зараз хлопці. Я їду на зустріч, буду десь близько 6-ї години. Я біля 6-ї сюди під'їжджати? Ну, давайте в телефонному режимі, бо я ж не маю. Ми зараз в онлайні, люди нас чують і бачать. Отже, під виглядом покращень влада Нового Бугу несанкціоноване звалище перенесла з одного місця на інше. Та вряд чи цим покращить ситуацію зі смітниками у місті. Наталія Якобсон, Юрій Черемис. Телевізійні новини Миколаївщини.